Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Так, Гранд Парк Лара. О, ну давайте ще тут запитаємо. А потім в Дельфін підемо, а? Дуже гарний готель. Зараз запитаємо. Поки він дзвонить, дивіться, я побачила будівлі, всі однакові. Мені здається, це одна компанія будує, ну, наприклад, для анімаційних груп. Вони ж дуже багато приїжджають сюди, розселяють. Або просто для місцевих жителів. Так. Гарне оформлення. Все-таки зелений Дельфін Імперіал. Я ж знала це. А хлопчик каже, ні, червоний. Я ж знала. Ну, покажуть, Юля йде. А от той готель, вони навіть не додзвонилися до Мідура. Ну, потім прийду, спитаю. А, Гранта Парк Лара, дивіться оцей значок. І ось вони пішли оці всі будинки. Це вони всі відносяться до цього основного корпусу. Треба буде ще раз зайти. Ну, такий гарненький готель. Самий новий у них, напевно. Так, туди. Охороні сиділи інші директора, вони кажуть, треба з генеральним розмовляти. А генеральний зараз на мітингу, тобто в них збори. Мені дали телефон, ну по телефону переговорю, все, не буду я більше їхати. Мені здається, якщо людина хоче допомогти, то вона допомагає. Те, що я прийду, я ж не на роботу приходжу. Знаєте, коли на роботу приходиш, звичайно, директор з тобою розмовляє, щоб зрозуміти, ну, тебе з головою все нормально чи ні. А так, це допомога, або вона робиться, або ні. Я зараз ще раз питала, до речі, всередині дуже багато людей, я так подивилася. Вони сказали, що на охороні, дівчинка сказала, що від готелю вони вже допомогу дали. Я кажу, ну все, значить, нормально, йдемо далі. Ну що це таке, мамочка, це не можна якось туди потрапити, чи що? Це так важко туди попасти, хлопці. Fame Residence Lara. Мені дуже подобається цей готель. Ми один день відпочивали з малим тут. Там і такі прямо на відкритому поверхні джакузі. І всі басейни знаходяться, так знаєте, різними рівнями. Ми були, коли лише відкривався, тоді їжа була просто. Ну, можна було лопнути, все смачне. І гарно побудований він. Кімнати, не знаю, не буду казати, і взагалі, як зараз там все відбувається, але тоді нам сподобалось. Їх є декілька на Анталійському узбережжі. Ну що я вам скажу, в цьому готелі також зараз якраз директор, генеральний менеджер пішов на зібрання. Юля, я так зрозуміла, в час всі йдуть одночасно, але такий хороший чоловік там залишився, менеджер охорони чи хто. І я йому пояснила, він каже, все, ну він зізвонився із тим також, каже, залиште дані і ми прямо туди підвеземо, якщо ну, погодиться генеральний менеджер, то ми туди все підвеземо. Я кажу, добре, відразу в консульство українське в Анталії, тому що я все рівно зараз нічого не зможу взяти, куди я його та ще все буду нести. А так, і вони їм безпечніше, тому що ну, в іншому готелі мені кажуть, ти розумієш, каже, деколи ходять, беруть, а потім, можливо, продають, ми не знаємо. Я кажу, нема питань, не треба мені давати, тому що ну, я не підніму це все. Ось, а так напряму туди підвезуть, все буде добре, надіюсь. Конкорд Люкс Ресорт. Мені подобалось тут відпочивати, мене знайома. Тут, скажімо так, жила, тому що вона була дружиною генерального менеджера, тому ми багато разів сюди приходили. Хороший готель, мені подобався. Зараз я йду в Лімак Лару. Мене пропустили, поговорю з ентертеймент-менеджером. Мені сказав внизу за Фербей, що вони збирали щось і хочуть передати все. Уявляєте, так добре. Дженей Бей, у нього дружина українка, і вони вже зібрали. І кажуть, єдина проблема, що ми не можемо відправити, тому що нема чим. Бачите, Дима Клара, я колись тут була, виступ був, ну, сподобалось. Гарно. Ми спустилися в самий підвал. Ну, зазвичай тут завжди йде прання. Персонал getirdi, burada misafirin kaybettiklerini koyduk, bulduk. Tabii ki. Normalde personeller, kayıp eşyalar bir ay sonra personele verilir. Ama biz personelle konuştuk. Onlar hepsini Ukrayna'ya bağışlamak istediler. Aa, çok teşekkürler. Hepsi de böyle. Він каже, персонал приніс те, що, наприклад, загублене було. Вони все склали. Тут є і одяг, і взуття. Віши суржам. Бучанта, гері гітерми вермасуазам. Бучанта, але біліриз. Так, вони навіть і всі сумки ці віддають. Зараз я подзвоню Наталі, скажу, щоб машини культали. Чуктишик. Зараз він хоче знайти генерального менеджера, щоб запитати, чи від готелю зможуть щось передати. І плюс я запитала за кімнату, він каже, на жаль, у нас повний готель, повністю. У нас всі люди з Європи. І в мене, наприклад, живуть біженці з України, тому що ну, нема де розселяти.
Отак. А за роботу він сказав, що в принципі, якщо є такі хороші кваліфіковані працівники, то можливо і можна буде взяти на роботу. Отак. Ви вже зрозуміли, що Ліма Клара побудований в такому трішки китайському стилі. Ось. Сцена тут хороша, ну, тому що завжди танцювальні шоу вони самі робили, всі лімаки. І тому ми не знали, як правильно треба будувати. Бачите, яка краса. Ще ранкова гімнастика, йога, боча, дарс, стрільба. Якась смішна гра. Ну, це завжди pool game. Боча, дарс, суші леса. Це як це? Я таке, мені здається, мені таке сподобається, якщо урок по суші, я таке можу їсти. Зумба і стречінг 4.30. Ну така легка програма для зими. У мене є дуже гарна новина. Я зараз розмовляла з ентертеймент-менеджером і запитую, можливо, можна когось буде влаштувати на роботу. Він каже, без питань, якщо людина може зробити гімнастику, якщо ну, водну і нормальну, якщо степ-аеробіку, будь-що для анімації. І також, якщо хтось знає англійську мову, дуже добре, також можуть взяти на роботу. Робочу візу роблять. Уявляєте? Це взагалі супер. Тобто вони спочатку роблять візу на проживання, а потім робочу. Я кажу, ну, я думаю, що багато людей буде. Він каже, нема питань. У мене дуже багато знайомих в різних готелях. І Конкорд, і AC Green Palace. Тобто, якщо хтось хоче працювати, хай приходить, ми влаштуємо. Це супер, це взагалі. Це, ну, я дуже рада, якщо от, вдасться влаштувати когось на роботу. Ну, що я вам скажу? Хісар шопінг. Ще один великий шопінг-центр. Анталія преміум мол. Я, чесно кажучи, настільки здивована. Мені здається, я останній раз, коли тут була, Юля, 100 років назад чи що? Що ти так здивована? Ну, напевно, 100 років назад. Так, Шервуд, йдемо. Подивимось, що вони скажуть. Зараз розмовляла з охороною, вона подзвонила шефу і каже, JSU, це наша фірма сама основна, тобто патрон там. Вони вже відправили цілу машину. І ще один Sherwood Suite, тому що я запитаю, хто ще у вас тут та сама фірма? А вона каже, Sherwood Suite. Кажу, все, добре, то я не буду заходити. Зараз йдемо, не знаю куди, зараз, не бачу, ми зараз дійшли до Royal Wings готель. Я так кажу, тому що я тут працювала. І мене послали, скажімо так. Мені сказали підійти до Instant Cana Clare, тобто це менеджер по набору персоналу. Ну, тому що напряму до генерального менеджера не пропускають. Зараз я з ними ще буду розмовляти, чи пропустять, чи ні мене. Це Мерве Ханим. Уявляєте, вона згадала, що я тут працювала. Така пам'ять хороша. Вона каже, а ось, відповідає за персонал. Уявляєте, згадала? Вістал-центр. Я не знаю, що це. Я не думаю, що це якийсь готель Лара Сюц. Маленький готельчик. Ну, давайте зайдемо. Я так бачу, маленькі найбільші допомагають. Кунду Базар. Там оця зірочка. Дуже відомий готель, який Юля не може запам'ятати назву. Коротше, йдемо сюди. Ну, ось Сюд-кафе Бістро Лара Сюц Апарт Хотел. Сказали, що через декілька днів відчиняться. Тоді, можливо, щось зможуть допомогти. Я кажу, то ви ну, напряму в консульство Анталії. Він каже, так, добре. Дякую, йдемо далі. Ну, звичайно, як вони зачинені, то самі розумієте, поки люди прийдуть, приїдуть, це все одно треба все, ну, це дуже великі кошти. Я їх також дуже добре розумію. Так, це в нас базар знову, мамочка. Мені здається, чесно кажучи, що тут набагато більше магазинів, ніж готелей. Це просто... Звичайно, якщо людина... Знаєте, вам треба одну сумку і все, то я не бачу сенсу їхати в Анталію. Хоча, мені здається, тут на ціну сумки можна буде в Анталії купити 3 таких сумки. Не знаю, ціну не запитувала. Лише так думаю, тому що тут дуже дорога оренда. Western Union, бачите, Байя, Лар. Ось такий готель, також є на Ларі. Зараз іду розмовляти з ентертеймент-менеджером. Я з ентертеймент-менеджером цього готелю раніше працювала. Ось, і пару днів назад він мене запитав, чи є якась дівчинка, яка б хотіла робити
аеробіку, ну, працювати в готелі. І через те я вирішила зайти у гості, поговорити, можливо, ще якийсь персонал потрібен, можливо, вони зможуть допомогти її готель. Хоча вони зараз ще зачинені, тому ну, допомога не знає, чи вийде. То, ну, ви розумієте, якщо зачинений готель, то продукти не привозяться. Лише для персоналу це невелика кількість. Побачимо. Джембіле, мераба. Привіт, мераба. Ми починаємо 10 часов з утра і працюємо до 18.00. Це всі місці 8 часов працюємо. Ну, это у нас вот эта территория вот такой везде одинаково. На Ларина, именно на Кунду. Вот Лара, это. Кунду, ну почти 80% все такие. То есть уже нету шоу, вечером не нужно приходить? Да, вечером не надо приходить, да. Это вообще шикарно, да. Это вообще красота. Да. А анимация поменялась? Поменялась. Да. Бачите, бассейны великие. Они 1 квітня відчиняються. Не була тут ніколи. Ну, не маленький готель, не маленький. Така цікава драбинка. Все готують, готують. Але, як завжди, я вам чесно скажу, вони все повільно-повільно роблять, турки. А потім останні 2 дні, як всі підриваються, тупо квіти засаджувати чи ще щось. Останній момент все роблять. Такий цікавий ресепшн готеля. Мені здається, тут якийсь інший був готель. Ну, бо хлопчина каже, що він не новий. Мені здається, навіть сюди приходили. Хочу вам нагадати інформацію про те, що коли ви заходите в будь-який готель, навіть на 15 хвилин, потрібно мати при собі паспорт або кімлік. Без якихось документів вас не пропустять, навіть якщо просто поговорити. Я вирішила нагадати, тому що зараз я не забула кімлік свій. Ось, і що, інтертеймент-менеджер цього готелю, Джембюленд, сказав, що сам подивиться вдома, що можна принести. І всім нашим друзям, так, співробітникам, з якими ми раніше працювали, це було в 2005 році, уявляєте, він передзвонить, можливо, вони також захочуть допомогти, тому, ну, підвезуть вже, Юля, правильно, на центрі дороги стала, взагалі, підвезуть прямо в консульство Анталії. В консульство України в Анталії, Юля. Ой, трішечки, чесно, сіла чаю попити. І так думаю, ой, я щось не хочу вже нікуди йти. Розслабилася. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Дякую вам велике, що дивитесь мої відео. Ставите коментарі. Пишете коментарі, ставите вподобайлики. І хочу вам сказати, що ми переможемо. Ми переможемо, тому що нас всі підтримують. І все буде добре. Слава Україні!